Вихованки Ляни Безнесюк зізнаються, завоювати нагороду було досить важко, адже в змаганнях за Кубок України, який проходив з 12 по 17 грудня у Києві, брали участь 700 легкоатлетів з усіх куточків країни. Вони виявилися досить сильними суперниками. Проте 20 гімнасток фізкультурно-спортивного комплексу «Олімпійський», які представляли Донецьку область та, зокрема, Красноармійськ, вибороли низку нагород. Наша команда, как обычно, показала хороший результат. У нас 15 золотых и 8 бронзовых медалей. В командном зачете сборная Донецкой области получила главный кубок. Ці досягнення були б неможливі без наполегливих тренувань. 5 разів на тиждень по 4 години вихованки Ляни Безносюк удосконалюють свою майстерність, відпрацьовують рухи до ідеальної синхронізації. Євгенія Брашко каже, що саме завдяки наполегливості їй вдалося привезти додому золоту та бронзову медалі. Тренировки перед соревнованиями проходили очень тяжело. Я думаю, что наша тренер нами очень довольна. Я выступала в степе и в сборной группе. В сборную группу входили команда, наша команда и команда из города Димитрова. Мы показали очень хороший результат. Змагання з легкої атлетики проходили у трьох напрямках – індивідуальний виступ, трійка та група. Перше за Кубок України боролася Аліна Прилуцька. І треба зазначити, що виступила вона дуже вдало. Додому Аліна повернулася з бронзою. Соревнования в городе Киев были моим не первым соревнованием, в которых я принимала участие. Я довольна этими соревнованиями. Мне кажется, что мы показали хорошие результаты и продолжаем тренироваться дальше. Наразі вихованки Ляни Безнесюк наполегливо готуються до чемпіонату України та Кубку світу, які відбудуться вже навесні наступного року.